п'ятниця з першим снігом. Зима відчула, що у Франківську 3 грудня запалюють новорічну ялинку, а який святковий настрій без снігу. От і підсипало. Відтак, традиційна інспекція франківських посадовців була сніжно-біла. Інспектори вирушили у Крихівці, дивилися одне приміщення, щоб відкрити в ньому центр бізнесу. Ми тут дивимося під центр бізнесу, тобто ми хочемо перемістити реєстраційну палату, реєстрацію речових прав і на базі центру адміністративних послуг створити центр надання соціальних та адміністративних послуг, а тут повністю сконцентрувати бізнесові. Ну і крім того, тут колишня сільрада села Крихівці, і тут ми хочемо таку дільницю для сіл, які будуть обслуговувати сільську місцевість, зокрема цей мікрорайон Крихівці, Драгомирчани, Рача, тобто, щоб тут була і певна своя техніка, яка могла працювати для сільської місцевості. Приміщення достатньо велике, і паркувальні місця також є, і зручна локація, та треба ще зробити ремонт. У приміщенні, яке примикає у нас до Народного дому, там більше 1500 квадратів приміщення саме має, тому ми розглядаємо питання, чи ремонту цілого приміщення, чи тільки якоїсь його частини для того, щоб надавати якісні послуги. Попередньо запланувала відкриття цього центру до Дня міста. Це великий проєкт. Будуть якісні та корисні послуги, реєстрація нерухомості, бізнесові, адміністративні послуги та багато іншого. А у ЦНАПі надаватимуть ще і соціальні послуги. Буде центр адміністративних та соціальних послуг. We'll be right back.